зникають смертельні гріхи, людина починає себе почувати в своєму внутрі добре. В цій нірвані буддійської загасає навколишній світ. Слава Ісусу Христу! Говоримо про християнську медитацію, про притаманні риси цієї медитації християнської, чому вона відрізняється від інших медитацій, які пропонують в буддизмі чи інших течах нехристиян. Останнім разом сказали ми те, що медитація християнська – це пізнавання Христа, Його особи, Його вчинки, науки. Людина приймає правду Його науки і черпаючи силу з таїнств, з молитви, Його наслідує. І особливо наслідує перед людьми, яким несе любов Христову, котра служить бідним, пораненим, хворим, яка почає грішникам. І людина, яка це переживає в собі, ці результати християнської медитації, поступово наближається до Христа як особи. На початку дороги віри, медитації, Ісус – це тільки правда віри, яку людина приймає розумом і ним керуючись, пізнає правду Христову, нею живе, переживає. Ісус стає щось ближчим. У якомусь часі до людини входить внутрішній порядок. Зникають смертельні гріхи, гріхів повсякденних є щораз менше. Людина починає себе почувати в своєму внутрі добре. Не хоче вже втікати від себе. Інтернет, фільми, чи якийсь ще в інший спосіб. Безпосередньо грішний, так як алкоголь, наркотики. Ісус насамперед об'являється людині як внутрішній мир. Але мир, котрий різко відрізняється від того миру, який пропонує буддизм. В тамтому мирі, в цій нірвані буддійської, людина зникає своєю свідомістю в космічному світлі, в космічних силах. Загасає навколишній світ. А в цьому мирі, який є результатом життя Христом, свідомість стає глибша. Ніщо не зникає. Людина є свідома себе, глибша. Є свідома, що вона є сама. Що в ній є мир Христа. Що вона безперестанно або часто є з ним, з особою. Яка дає їй все, що потрібне. Не зникає навколишній світ. Навпаки, бачить його більш яскраво, бачить людей, правду про людей. І саме тому може їм допомагати результативно, бо знає, що їм потрібно. Це неможливо без Христа. Бо тільки він знає людину, що їй потрібне, і тільки знаючи правду про людину, можна й добре служити. Саме тому треба вказати на важливу рису християнства, медитації християнської буддизму. Тут є велика різниця. Не хочу ображати буддистів, кажу це ще раз. Але там людина в медитації, в цій духовної течі, шукає себе. Щось для себе. В медитації християнської я шукаю Бога. Хочу дати себе. Богові у Христі і людям у Христі заради Христа. Правда, що це велика різниця? Для мене суттєва. Це зовсім інший підхід до всього. До Бога, до себе, до світу, до людей. Ісус відкриває правду на Бога, на мене і на людей. Дає любов, щоб її нести. Це зовсім інше, ніж нірвана.